Квітами урочистого одягнення, трошки схвильовані, учні приймали побажання і поради від учителів, батьків і випускників. Привітали дітей і запрошені гості. Спогади про школу, про своїх шкільних друзів, про своїх вчителів у вас були тільки приємні. І ці приємні спогади, щоб залишилися у вашому серці на все життя. Каби зібрати дитину до школи, треба витратити щонайменше 4 тисячі гривень. Всю канцелярію, це приладдя для першого класу, нам подарував народний депутат Василь Петьок. Важкий для України час і для батьків, котрі не в змозі дати все необхідне для першого класу, він дуже допоміг. Директор школи зізнається, діти охочі йшли на святкову лінійку, особливо першокласники. Фарби, альбом, зосисти, гучки. Хотів іти в школу? Звичайно, вони готові до початку навчального року. Ну, а діти... Ясно, що раді. Міський голова Рахова запевняє, допомагати учителям і батькам необхідно, позаяк вони виконують важливу і складну роботу, виховують майбутнє покоління. Було приємно бути присутнім на шкільній лінійці, бачити усміхнені обличчя наших першачків, наших першокласників, бачити радість на кожному обличчі. Свято пройшло, а уже відзавтра на школярів чекають перші уроки і домашні завдання.